Нормально, что ты вот это вот стоишь, ноешь? Ну я же... Борода! Да чё ж бог это не продумал? Поновим, чистим, все равно там отсовываем вправо и начинали на... Сзади у нас знаходиться дуже важливий об'єкт, щоб вони не захопили, щоб вони тут не змогли висадитись та не захопили цей об'єкт. І now the guys are clearing the field. Скажіть йому, може к ним подойти. Prisoners. Підходим! Тренування, зачистка території після ураження десанту. Тобто умовно так. Ну, це відбулося. Будуть деруни, як один казав нас хлопець. Хай лучше не сунуться. Що не скажеш?
знаходяться в усіх арміях світу, і українські збройні сили не виняті. Постріл! Сними нормально. Что ты вот стоишь, ноешь? Ну я же... Борода! Да чего же Бог их продумал? Поновим, чистим, все отпрацовываем вправо и посмотрим на уши. Щоб ззаді у нас знаходиться дуже важливий об'єкт, щоб вони не захопили, щоб вони тут не змогли висадитись та не захопили цей об'єкт. І зараз ті хлопці виходять цей філд. Скажіть йому, може до них підійти. Prisoners. Підходим! Тренування, зачистка території після ураження десанту. Тобто умовно так. Ну, це відбулося. Будуть деруни, як один казав нас хлопець. Хай лучше не сунуться.
В усіх арміях світу і українські збройні сили не виняті. Постріл! Сними нормально. Что ты вот стоишь, ноешь? Ну я же... Борода! Да чего же Бог это их продумал? Поновим, чистим, все, ротом, отцовываем вправо и постанавливаем на уши. Щоб ззаді у нас знаходиться дуже важливий об'єкт, щоб вони не захопили, щоб вони тут не змогли висадитись та не захопили цей об'єкт. І зараз ті хлопці виходять цей філд. Скажіть йому, може к ним підійти. Підходим!
Тренування, зачистка території після ураження десанту. Тобто умовно так. Ну, це відбулося. Будуть деруни, як один казав наш хлопець. Хай лучше не сунуться. У всіх арміях світу і українські збройні сили не виняті. Постріл! Поехали!
все сиділи, то сними нормально. Що ти от стоїш, нуєш? Ну я ж... Да чого ж Бог їх придумав? Поновлюємо, чистимо це, працьовуємо вправо і ветеринарію наш. Перший алмаз ПР 222 плюс. Ззаді у нас знаходиться дуже важливий об'єкт, щоб вони не захопили, щоб вони тут не змогли висадитись та не захопили цей об'єкт. І now the guys are clearing the field. Скажіть йому, може тут подойти prisoners. Підходим! Тренування, зачистка території після ураження десанту. Тобто умовно так. Ну, це відбулося. Будуть деревни, як один казав наш хлопець. Хай лучше не сунуться.
знаходиться в усіх арміях світу, і українські збройні сили не виняті. Постріл! Сними нормально. Що ти от стоїш, ноєш? Ну я ж... Борода! Да чого ж Бог їх придумав? Поновлюємо, чистимо цей робом, працюємо вправо і відкладаємо на очі. Щоб ззаді у нас знаходиться дуже важливий об'єкт, щоб вони не захопили, щоб вони тут не змогли висадитись та не захопили цей об'єкт. І зараз ці люди виходять цей філд. Скажіть йому, може к ним подойти. Підходим! Тренування, зачистка території після ураження десанту. Тобто умовно так. Ну, це відбулося. Будуть деруни, як один казав нас хлопець. Хай лучше не сунуться.
У всіх арміях світу і українські збройні сили не виняті. Постріл! Сними нормально, что ты вот это вот стоишь, ноешь? Ну я же... Да чё ж бог... Да чё ж бог это не продумал? Поновим, чистим все, и потом отсовываем вправо и... Постанавливаем на уши. Щоб ззаді у нас знаходиться дуже важливий об'єкт, щоб вони не захопили, щоб вони тут не змогли висадитись та не захопили цей об'єкт. Скажіть йому, може тут підійти. Підходим! Підходим!
Тренування, зачистка території після ураження десанту. Тобто умовно так. Ну, це відбулося. Будуть деревни, як один казав наш хлопець. Хай лучше не сунуться. В усіх варіях світу і українські збройні сили не виняті. Постріл!
частоті, то з ними нормально. Що ти от стоїш, ноєш? Ну я ж... Борода! Да чого ж Бог їх придумав? Поновлюємо, чистимо цей гробом, працюємо вправо і відкладаємо на очі. Перший Алмаз, сфера 222 плюс. Щоб ззаді у нас знаходиться дуже важливий об'єкт, щоб вони не захопили, щоб вони тут не змогли висадитись та не захопили цей об'єкт. Скажіть йому, може к ним подойти. Підходим! Тренування, зачистка території після ураження десанту. Тобто умовно так. Ну, це відбулося. Будуть деруни, як один казав нас хлопець. Хай лучше не сунуться.
знаходиться в усіх арміях світу, і українські збройні сили не виняті. Постріл! Нормально, что ты вот стоишь, ноешь? Ну я ж... Борода! Да чё ж Бог их продумал? Поновим, чистим цей лоб, працюем вправо и отправим на уши. Щоб ззаді у нас знаходиться дуже важливий об'єкт, щоб вони не захопили, щоб вони тут не змогли висадитись та не захопили цей об'єкт. І now the guys are clearing the field. Скажіть йому, може к ним подойти. Підходим! Тренування, зачистка території після ураження десанту. Тобто умовно так. Ну, це відбулося. Будуть деревни, як один казав наш хлопець. Хай лучше не сунуться.
В усіх варіях світу і українські збройні сили не виняті. Постріл! Сними нормально, что ты вот это вот стоишь, ноешь? Ну я же... Да не могу... Да чего же Бог это не продумал? Поновим, чистим это, и потом отсовываем вправо и постанавливаем на уши. Щоб ззаді у нас знаходиться дуже важливий об'єкт, щоб вони не захопили, щоб вони тут не змогли висадитись та не захопили цей об'єкт. Скажіть йому, може він подойти. Підходим! Підходим!
тренування, зачистка території після ураження десанту. Тобто умовно так. Ну, це відбулося. Будуть деревни, як один казав наш хлопець. Хай лучше не сунуться. В усіх варіях світу і українські збройні сили не виняті. Постріл!
камеру засветил, это с ними нормально. Что ты вот стоишь, ноешь? Ну я ж... Борода! Да чё ж Бог их продумал? Поновим, чистим, все, отсовываем вправо и посмотрим на уши. Перший Алмаз, сфера 222 плюс. Сзади у нас знаходиться дуже важливий об'єкт, щоб вони не захопили, щоб вони тут не змогли висадитись та не захопили цей об'єкт. І now the guys are clearing the field. Скажіть йому, може looking for the prisoners. Підходим! Тренування, зачистка території після ураження десанту. Тобто умовно так. Ну, це відбулося. Будуть деруни, як один казав нас хлопець. Хай лучше не сунуться.
знаходиться в усіх арміях світу, і українські збройні сили не виняті. Постріл! Ні, нормально. Що ти от стоїш, нуєш? Ну я ж... Борода! Да чого ж Бог їх придумав? Поновлюємо, чистимо цей робот, працюємо вправо і відкладаємо на очі. Щоб ззаді у нас знаходиться дуже важливий об'єкт, щоб вони не захопили, щоб вони тут не змогли висадитись та не захопили цей об'єкт. І зараз хлопці виходять цей філд. Скажіть йому, можуть ним подойти. Підходим! Тренування, зачистка території після ураження десанту. Тобто умовно так. Ну, це відбулося. Будуть деревни, як один казав наш хлопець. Хай лучше не сунуться.
чого? Не скажу. А він же ж... В усіх варіях світу і українські збройні сили не виняті. Постріл! Ні, нормально. Що ти от стоїш, ноєш? Ну я ж... Борода! Да чого ж Бог їх придумав? Поновлюємо, чистимо цей робот, працюємо вправо і відкладаємо на очі. Щоб ззаді у нас знаходиться дуже важливий об'єкт, щоб вони не захопили, щоб вони тут не змогли висадитись та не захопили цей об'єкт. І зараз хлопці виходять цей філ. Скажіть йому, можуть їм подати. Підходим! Тренування, зачистка території
після ураження десанту. Тобто умовно так. Ну, це відбулося. Будуть деревни, як один казав наш хлопець. Хай лучше не сунуться. В усіх варіях світу і українські збройні сили не виняті. Постріл!
Данилов соскутил, это с ними нормально. Что ты вот это вот стоишь, ноешь? Ну я же... Да чего же Бог это не продумал? Поновим, чистим, все, ну там, працюем вправо и... Наталяем на... Перший алмаз, сфера 222 плюс. Сзади у нас знаходиться дуже важливий об'єкт, щоб вони не захопили, щоб вони тут не змогли висадитись та не захопили цей об'єкт. Скажіть йому, може він подойти. Підходим! Тренування, зачистка території після ураження десанту. Тобто умовно так. Ну, це відбулося. Будуть деруни, як один казав наш хлопець. Хай лучше не сунуться.
знаходяться в усіх варіях світу, і українські збройні сили не виняті. Постріл! Сними нормально, что ты вот это вот стоишь, ноешь? Ну я же... Борода! Да чего же Бог их продумал? Поновим, чистим, все, ну там, отсовываем вправо и... Посмотрим на... Щоб ззаді у нас знаходиться дуже важливий об'єкт, щоб вони не захопили, щоб вони тут не змогли висадитись та не захопили цей об'єкт. Скажіть йому, може мені подойти. Підходим! Тренування, зачистка території після ураження десанту. Тобто умовно так. Ну, це відбулося. Будуть деруни, як один казав наш хлопець. Хай лучше не сунуться.
опять его. Вот он. Він же ж. В усіх варміях світу і українські збройні сили не виняті. Постріл! Сними нормально. Что ты вот стоишь, ноешь? Ну я ж. Да борода! Да чего ж Бог не тут их продумал? Поновим чистим все, отцовываем вправо и посмотрим на уши. Ззаді у нас знаходиться дуже важливий об'єкт, щоб вони не захопили, щоб вони тут не змогли висадитись та не захопили цей об'єкт. Скажіть йому, може мені подойти? Відходим! Тренування, зачистка території
після ураження десанту. Тобто умовно так. Ну, це відбулося. Будуть деруни, як один казав наш хлопець. Хай лучше не сунуться. В усіх варіях світу і українські збройні сили не виняті.
Ну не нормально, что ты вот это вот стоишь, ноешь? Ну я же... Борода! Да чего же Бог это у них продумал? Поновим, чистим, отцовываем вправо и отнарим на... Перший алмаз сфера 222 плюс. Щоб ззаду у нас знаходиться дуже важливий об'єкт, щоб вони не захопили, щоб вони тут не змогли висадитись та не захопили цей об'єкт. І now the guys are clearing the field. Скажіть, йому можуть looking for the prisoners. Підходим! Тренування, зачистка території після ураження десанту. Тобто умовно так. Ну, це відбулося. Будуть деревни, як один казав наш хлопець. Хай лучше не сунуться.
знаходиться в усіх варіях світу, і українські збройні сили не виняті. Постріл! Сними нормально, что ты вот это вот стоишь, ноешь? Ну я же... Да борода! Чё, да чё ж бог это не продумал? Поновим, чистим все, и потом отсовываем вправо и посмотрим на уши. Щоб ззаду у нас знаходиться дуже важливий об'єкт, щоб вони не захопили, щоб вони тут не змогли висадитись та не захопили цей об'єкт. Підходим! Тренування, зачистка території після ураження десанту. Тобто умовно так. Ну, це відбулося. Будуть деревни, як один казав наш хлопець. Хай лучше не сунуться.
опять его. Вот он. Он же... В усіх варіях світу і українські збройні сили не виняті. Постріл! Сними нормально. Что ты вот стоишь, ноешь? Ну я ж... Да борода! Да чего ж Бог их продумал? Поновлен, чистый, вот цей лопан, отсовываем вправо и отправим на уши. Ззаді у нас знаходиться дуже важливий об'єкт, щоб вони не захопили, щоб вони тут не змогли висадитись та не захопили цей об'єкт. Скажіть йому, він може тут підійти. Підходим! Тренування, зачистка території
після ураження десанту. Тобто умовно так. Ну, це відбулося. Будуть деруни, як один казав наш хлопець. Хай лучше не сунуться. В усіх варіях світу і українські збройні сили не виняті. Постріл!
это сними нормально. Что ты вот это вот стоишь, ноешь? Ну я ж... Да борода! Да чего ж Бог это их продумал? Поновим, чистим цей дом, працюем правый и ветеринарием на уши. Перший алмаз сфера 222 плюс. Ззаді у нас знаходиться дуже важливий об'єкт, щоб вони не захопили, щоб вони тут не змогли висадитись та не захопили цей об'єкт. І now the guys are clearing the field. Скажіть, йому можуть looking for the prisoners. Підходим! Тренування, зачистка території після ураження десанту. Тобто умовно так. Ну, це відбулося. Будуть деруни, як один казав нас хлопець. Хай лучше не сунуться. Thank you.
знаходиться в усіх арміях світу, і українські збройні сили не виняті. Постріл! Сними нормально, что ты вот это вот стоишь, ноешь? Ну я же... Борода! Да чего же Бог их продумал? Поновлюем, чистим цей лопом, отсовываем вправо и постанавливаем на уши. Щоб ззаді у нас знаходиться дуже важливий об'єкт, щоб вони не захопили, щоб вони тут не змогли висадитись та не захопили цей об'єкт. І now the guys are clearing the field. Скажіть, йому можуть looking for the prisoners. Підходим! Тренування, зачистка території після ураження десанту. Тобто умовно так. Ну, це відбулося. Будуть деревни, як один казав наш хлопець. Хай лучше не сунуться. Thank you.
Давайте его. Вот он. Він же... В усіх варіях світу і українські збройні сили не виняті. Постріл! Не нормально, что ты вот это вот стоишь, ноешь? Ну я же... Да борода! Чё, да чё ж бог я тут их продумал? Поновим, чистим все, и потом отсовываем вправо и постараем на уши. Щоб ззаду у нас знаходиться дуже важливий об'єкт, щоб вони не захопили, щоб вони тут не змогли висадитись та не захопили цей об'єкт. І now the guys are clearing the field. Скажіть йому, він може looking for the prisoners. Підходим! Тренування, зачистка території
після ураження десанту. Тобто умовно так. Ну, це відбулося. Будуть деревни, як один казав наш хлопець. Хай лучше не сунуться. В усіх варіях світу і українські збройні сили не виняті. Постріл!
нормально, что ты вот трешнуешь? Ну я ж... Да чего ж Бог их придумал? Поновим, чистим, все, працюємо вправо і ветеринарію наш. Ззаді у нас знаходиться дуже важливий об'єкт, щоб вони не захопили, щоб вони тут не змогли висадитись та не захопили цей об'єкт. І now the guys are clearing the field. Скажіть йому, може looking for the prisoners. Підходим! Тренування, зачистка території після ураження десанту. Тобто умовно так. Ну, це відбулося. Будуть деруни, як один казав наш хлопець. Хай лучше не сунуться. Thank you.
знаходяться в усіх варіях світу, і українські збройні сили не виняті. Постріл! Сними нормально, что ты вот стоишь, ноешь? Ну я же... Борода! Да чего же Бог не так не их продумал? Поновим, чистим, вот это, ну там, отсовываем вправо и... ...посмотрим на уши. Ззаді у нас знаходиться дуже важливий об'єкт, щоб вони не захопили, щоб вони тут не змогли висадитись та не захопили цей об'єкт. І зараз ці хлопці виходять цей філд. Скажіть йому, він може тут підійти. Підходим! Тренування, зачистка території після ураження десанту. Тобто умовно так. Ну, це відбулося. Будуть деруни, як один казав наш хлопець. Хай лучше не сунуться.
спать его. Вот. Він же це. В усіх арміях світу і українські збройні сили не виняті. Постріл! Сними нормально, що ти оце от стоїш, ноєш? Ну я ж... Борода! Да чого ж Бог їх придумав? Поновлюємо, чистимо цей напад, працюємо вправо і відкладаємо на очі. Ззаді у нас знаходиться дуже важливий об'єкт, щоб вони не захопили, щоб вони